Тут знаєте, просто якраз чутки зараз в кулуарах ходять, що на повороті викидає багатьох людей вже з монобільшості. Принаймні, викидає тих, хто готовий давати свої голоси за ініціативи влади. Ось, наприклад, в Раді більше немає монобільшості, натомість сформувалася коаліція із кількох так званих олігархічних фракцій та «Слуги народу». Про таке минулого тижня написав блогер і журналіст Андрій Дзиндзя у Фейсбук. На підтвердження своїх слів він оприлюднив нібито фото листування першого віце-спікера Олександра Корнієнка із колегами. У фракційному чаті вони запитували, як голосувати за законопроєкт про столицю. Сам Корнієнко написав час голосування і необхідну кількість голосів і додав, що без депутатів групи «Довіра» не зможуть проголосувати. Далі цитата. «Коаліція – справа тонка. Це вам не монобільшість». Кінець цитати. В результаті, до речі, законопроект про столицю так і не ухвалили. Документ розглянуть наступного пленарного тижня. І, до речі, пан Мотовиловець, якщо я не помиляюсь, заступник голови фракції «Слуг народу», навіть офіційно спростовував. Казав, що ні, це була не переписка з партійного чату. Однак, дуже хочеться зрозуміти. Все ж таки, але те, що написано, є. Це правда чи ні? Я не знаю, мене немає в чатах «Слуги народу» давно, мене виключили. Дуже давно. А але ваші такий чат є. По об'єднанню? Чиста зами, чат є. Ага. Я не готовий сказати, ця переписка була або не була, але дивлячись за риторикою колег і знаючи фразеологічні обороти, які вони застосовують, я не виключаю, що це правда. Монобільшість ще здатна самостійно приймати закони? Або розрахунок йде тільки на ось ту коаліцію, про яку так багато говорять. Я перефразую, якщо можна, ваше запитання. Парламент здатний приймати закони. Іноді ми набираємо більше 300. Якщо це правильний закон, то за нього голосують всі. І представники монобільшості, і представники інших політичних сил, які представлені в парламенті. Якщо це закон поганий, ну так, як, наприклад, там намагалися з 56-00, да? То за нього немає голосів і в монобільшості. Якщо це неправильна дія, то за неї не вистачає голосів і монобільшості. Ну, наприклад, там, коли призначали, або кадрові питання, показником діяльності коаліції, або в даному випадку монобільшості, є кадрові питання. За призначення голови Верховної Ради і за призначення першого заступника голови Верховної Ради голосів монобільшості, які фактично є коаліцією, не вистачило. Це є показником ефективної роботи коаліції. Щодо додаткових двох груп, да, ми бачимо синхронне голосування вже багато місяців по дуже багатьом питанням, але я думаю, що краще вони самостійно це зможуть коментувати. Угу. Но... В тому числі і про відставку також вони голосували. А це синхронне голосування, воно дає збої? Дає збої. Дає збої синхронне голосування. Ну, зняли питання по столиці, зняли питання інші, зняли питання, так знімали питання щодо ТСК по вагнерівцям, що аж взяли три перерви, аби не працювати, тому що голосів за це не було. Три перерви, в п'ятницю Рада не працювала. Ми заслухали уряд, і після цього пішли перерви. Дві фракції взяли, потім ще дві фракції взяли, потім голова Верховної Ради взяв. А за цей час можна було розглянути, так же всі розповідали, як хочуть працювати. За цей час можна було розглянути 6 законопроєктів. Ну, проста математика. А так просто день пропав. В принципі, а зарплату отримали. Не перша і не остання п'ятниця, яка пропадає в парламенті. Не скажіть. Я тут з вами посперечаюся. Небагато п'ятниць просто так пропадало в парламенті. Ну, коли я раніше був... Ну, тепер вже інші часи, Дмитро Олександрович.